Бійки на паризьких вулицях. Молодики в масках закидали поліціянтів димовими шашками і петардами. Ось кадри звідти. Так, радикально налаштовані французи виступили проти трудової реформи в країні. Поліція відповіла сльозогінним газом. Бійка сталася наприкінці мирного мітингу за участю 11 тисяч люду. Французи закликають парламент не ухвалювати нового закону про працю, бо новація спростить звільнення та збільшить робочий день. Проти цього французи по всій країні протестують уже кілька місяців.